За три тижні ми демонтували сотні тонн металу і бетону, щоб перетворити цей хаос на місце для нових можливостей. Було так, а стало так. Задача нелегка, але ми впорались з нею на відмінно. В кінці вересня 2023 року до нас звернувся власник підприємства ТОВ «Металеві меблі», що в місті Боярка, Київської області, яке спеціалізується на виробництві різних металевих меблів, з проханням допомогти з ліквідацією наслідків влучання ворожої ракети. Тоді, на щастя, обійшлось без жертв, а от для частини зруйнованого цеху площею 2300 квадратних метрів із загальних 16 тисяч, на жаль, це став останній робочий день. Місце, де раніше була будівля виробництва, тепер перетворилось на купу понівеченого металу, обгорілих уламків, плит перекриття та знищеного обладнання. Оскільки демонтажник – це команда експертів з промислового демонтажу і подібні задачі для нас не проблема, пропозицію ми прийняли одразу. Підписали договір і через декілька днів наша бригада вже заїхала на об'єкт. Замовник поставив наступну задачу – обережно розібрати залишки згорілої частини виробництва, щоб зберегти сировину і те дороге устаткування, частина якого, ймовірніше за все, вціліла і знаходилась під завалами. Саме тому в якості основного методу демонтажу було обрано ручний демонтаж із залученням спецтехніки. Щоб впоратись з цим завданням якнайшвидше, на об'єкт було залучено бригаду з 15 фахівців, важку техніку у вигляді екскаватора, автокрана, автовишки та самоскидів. Навіть вилучний навантажувач був залучений. Спершу ми приступили з розгрібання завалів, демонтуючи вручну все, до чого могли дістатись. Різали метал і відправляли на переробку, паралельно сортуючи інше сміття, яке траплялось на нашому шляху. Подекуди щастило, із-під понівечених частин цеху нам траплялись вцілілі матеріали. Здебільшого це був метал, а інколи й різні верстати та їх частини, які замовник в майбутньому планував відновити. Далі, отримавши повноцінний доступ до бетонних конструкцій, ми мали їх демонтувати так, щоб відділити вцілілу частину виробництва від зруйнованої. Вага плит перекриття була від 10 до 15 тонн, вага залізобетонних ферм – 8 тонн. Щоб їх демонтувати, наші хлопці діставали до їх закладних з люльки автовишки та відрізали їх газорізкою, а далі автокраном спускали донизу. А
А от з фермами, які служили опорою і для вцілілої частини цеху, було трохи складніше. Щоб демонтувати їх, але залишити незворушеними придатні для подальшого використання плити перекриття, які на них знаходились, конструкцію доводилось перебивати відбійним молотом, а арматуру, що всередині, розрізати газорізкою. Таким чином, частина цих ферм залишилась, але більшу частину було демонтовано. Ось розчистили ділянку площею 2300 квадратних метрів, перетворивши цей хаос на місце для нових можливостей, де в найближчому майбутньому буде відбудовано виробництво. З цим завданням ми впорались за 25 днів. Якщо і вам треба щось демонтувати, звертайтесь.